кулуарах Верховної Ради Олег Ляшко дає коментарі. Давайте його почуємо. І наша політика нашої команди одна. Всіх до одного. Звільнити суддів і прокурорів. Всіх до одного. Ото буде справжня антикорупційна реформа. І набрати нових. А коли в нас одні ті самі, а окремо створюють якийсь антикорупційний суд, для кого? Для своїх, для корупціонерів, щоб забантуйчики робити. А для народу? Тоді і корупційні суди, залежні суди. Безумовно, які можуть вибори бути в Криму, коли це територія України окупована Російською Федерацією, російськими військами. Тому ні про які визнання виборів у Криму не може бути жодної. Питання зміни складу ЦВК, також ставлення і об'єкція. Центральна виборча комісія мала бути змінена 3 роки тому, але внаслідок бездіяльності президента 3 роки вона діє незаконно, Центральна виборча комісія. Ми навіть до суду, коли звернулись до Вищого адміністративного суду, і виграли справу, де визнали незаконною бездіяльність президента України. До речі, вперше за роки незалежності, саме за моїм позовом, суд визнав незаконною бездіяльність президента України. Чому досі не обрано ЦВК? Тому що подання президента на членів ЦВК фактично дає більшість Порошенку в Центральній виборчій комісії. От саме тому парламентські фракції і не підтримують. Коли ми наполягаємо на тому, щоб був чесний підрахунок голосів, щоб були чесні вибори, можливість забезпечити чесний підрахунок голосів повинна бути тільки одна, коли ЦВК буде незалежна, незаангажована і не контрольована владою. Саме тому ми делегували до складу Центральної виборчої комісії нашу шановну колегу Тетяну Юзькову, досвідченого адвоката, досвідченого юриста. І я переконаний, що коли такі люди, як Таня Юзькова, будуть у ЦВК, тоді вона справді буде незалежною і не контрольованою владою. Сьогодні о 12 годині засідання фракції на першому поверсі, де ми запросили кандидата на голову Національного банку. Вчора вечором він мені відзвонився і погодився прийти. Я йому сказав, підготуйтесь до жорсткої розмови. У нас є багато до вас питань від імені бізнесу, від імені національних виробників, від імені українців, які не можуть взяти дешевий кредит для того, щоб розвивати свій бізнес. І я запрошую всіх вас на цей гладіаторський бій, який сьогодні о 12 годині на нашій фракції. Якщо він звідти вийде живим, у нього є шанси, можливо, бути обраним. Але я думаю, що ми його прикінчимо, тому що, ну, хто такий Смолій? Він сказав вчора, коли його кандидатуру розглядали на засіданні комітету профільно, він сказав, що політика в Нацбанку мінятися не буде. Так, а для чого ти йдеш в голови, якщо ти не збираєшся міняти політику Нацбанку? Сьогодні не може розвиватися українська економіка і український бізнес при таких величезних і дорогих кредитах. Якщо не міняти політику Нацбанку, ми завжди будемо бідними, залежними і будемо по всьому світу просити кредити. Тому в нас до нього є дуже серйозні претензії і серйозні питання.